У День захисників та захисниць України у Житомирі відкрили пам'ятний знак захисникам України у війні з російським агресором. На відкриття зійшлися кілька сотень житомирян, рідні загиблих героїв, а також керівники міста та області. Слово «захисник» за останні роки набуло нового важливого для нас значення. Це уособлення боротьби українського народу за нашу незалежність, за нашу волю. Велика шана, велика подяка людям, які поклали своє життя на алтар нашої незалежності. Їм світла пам'ять, герої не вмирають і низький уклін сім'ям загиблих. Хочеться щиро побажати, щоб наші захисники завжди були сильні, здорові, впевнені в собі. Нехай Боженька оберігає нашу Україну від тієї навали, яка не одні сотні років ніяк не хоче відпустити Україну, щоб вона була вільною, незалежною і самостійною. Хочу сьогодні привітати всіх зі святом. Велике свято, свято захисників і захисниць України. І сьогодні ми відкриваємо пам'ятник. Знаєте, особисто я мрію про те, що пам'ятник ми будемо відкривати, коли останній ворог піде з нашої землі. Але війна продовжується паралельно, і життя мирне йде, і в нас нема часу чекати. І цей пам'ятник – це не тільки для сімей загиблих, це дуже важливо. Це важливо для дітей, які сьогодні стоять з портретами своїх батьків. Набагато важливіше це для всієї громади, для громади Житомира. Зі святом всіх, миру нам, любові і добра. Слава Україні! Рідні загиблих героїв кажуть, цей день є особливим для них, а новий пам'ятник стане символом, який буде щодня нагадувати про подвиг наших героїв. Цей пам'ятник для мене означає, що поважають наших захисників, які віддали життя за нашу державу, Україну, Валентин Левицький, за нас всіх, щоб ми спали під вірним небом. Які заходи треба, щоб наших дітей? Навіть дітей, підростаючи це покоління, щоб вчилося, щоб вони були захисниками своїх сімей. Павло Полончук. За свою батьківщину, щоб воювали, щоб дітей приводили сюди, щоб вони знали своїх героїв в обличчя. Це день, коли потрібно згадувати тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. А також потрібно згадувати тих, хто зараз захищає нашу державу. Після завершення урочистостей усі присутні на знак подяки та шани поклали квіти до пам'ятного знаку та стендів загиблих героїв.